Слава Ісусу Христу! Слава Тобі! Любі браті і сестри, дозвольте вітати усіх вас із престольним вашим святом, Днем пам'яті віри, надії, любові Матері Софії. Святом всіх поздоровляю! Сьогоднішнє наше святкування і пошановування тих святих мучениць, пам'ять імен яких ми сповідуємо чесноти християнства, перемішані радість із скорботою. Говоримо про віру, надію, любов і кажемо великомучениці. Церкві Христові багато сповідників, які через мученицьку смерть прославили свої імена, прославили своє життя і є для нас прикладом, як належить жити на землі. Ми багато читаємо і слухаємо, як було в минулому. І якщо говорили про священномучеників, мучеників, преподобних, святість і багато інших церковних слів і термінології, то це не мов би заглядати в минуле. Говоримо про це, а в підсвідомості це колись було. Але як час показує сьогодні, не тільки так було, а так може бути і так є сьогодні. Нові мученики, нові сповідники, сповідники віри, сповідники моралі, сповідники своєї батьківщини. І не так це вже велика історія, минувшини для нас виглядає, коли ми говоримо про великомученика. Вся історія буття людини – це її шлях до Царства Небесного. Вся історія життя людини – це час випробування. Нічого недосконалого в Царство Небесне не війде, говорить Господь в Євангелії. І воістину цей шлях тернистий, складний, і все в нашому житті – частина радість, частина скорботи. Радість за добрі справи, скорбота за гріх. Але є гріх розкаяний, а є гріх, який топчеться наступним гріхом. І наступним гріхом. І немає усвідомлення того, що ти робиш зло. І особливо це зло, яке стосується людиноненависті. Ми згадуємо, знову ж таки, періодично, раз в рік, 9 травня. Зрозуміла для нас дата, так навчили нас, що це потрібно святкувати. Але пройшов час, і ми кажемо ні, вже тепер декомунізувати цю подію. Говорили для нас, УПА – це щось погане. Кажемо, ні, це патріотично. Радянський Союз – це щось добре. Ні, тепер декомунізація. Кожен день людина живе в дуалізмі. Стоїть на грані між добром і злом. Між правдою і неправдою. Між життям і смертю. І часто старші люди з опитом життя, коли сонце встає, перехрестились і кажуть, слава Богу, дочекався, сонце зійшло. Ми дивувалися, що це таке за подія. Не вмер, Господь не забрав, а дав жити. Якщо дав жити, значить потрібно творити. Не просто проживати життя во ім'я життя, а життя дається во ім'я творіння. Во ім'я того, щоб ти щось створив, щось зробив добре. Не погане, а добре. Не створює Бог людину для роблення зла. Господь створив людину для роблення добра.
І побачив Бог, що це добре. Увечір був ранок день перший. Він сам, досконалий Бог, говорить нам, що ми маємо радуватися тому, що ви робите. Не скорбіти, а радуватися. Немає в священному писанні іншого вислову. Немає від того, що зробив Бог і скорбів, немає. А від того, що зробив Бог і радів, є. Тобто носіння в своєму серці істин, які спонукають тебе до роблення добра, таке є у нас. Це називається життя по совісті. Якщо би умовно був відсутній будь-який закон, відсутність закону, життя поза законом, відповідно, не є порушення закону. 10 заповідей Господь дав євреям на Синаї. Але ж був період часу, життя до Синаї, а там згідно чого жили? Згідно закону совісті. Згідно тих законів, які написані на скрижалях серця самої людини. Совість. А що таке совість? Спільне бачення. Слов'янський вислів – совмєсне ведіння. Спільне бачення. Яке бачення? Чиє бачення? Бога і людини як образи поїхати в подобі Божої. Оце спільне бачення закону, яке існує в людині. Оце є життя по совісті. А що це за спільне бачення? Це закон любові. Просте, зрозуміло, закон любові. Закон, який дає можливість людині завжди прагнути до зустрічі з Богом, завжди шукати Бога, завжди жити з Богом. Ми і кажемо, коли проважаємо когось з хати. Які слова кажете? З Богом. З Богом. Кажемо, хоча нас ніхто спеціально не вчив. Це те, що появилося із серця і само собою передається із покоління в покоління. Тому Бог є любов. І коли цей первинний закон був втрачений, Господь, будучи чоловіколюбним, дає простіший закон. Не змогли люди витримати зразу носіння оцього первинного досконалого закону любові. Даються заповіді, заповіді на Синаї. Прості і зрозумілі. Не вкради, не вбий, шануй і так далі. Дуже прості заповіді. Підросли і знов повертаються до первинного закону. На іконах написано: заповідь нову даю вам. Любіть один одного. Заповідь нову даю вам. Любіть один одного. Можна це перевести. По-новому вам кажу. Навчіться нарешті любити один одного. Не знищуйте один одного. Не робіть прикрості один одному. Не досаждайте один одного. Не мучте один одного. Любіть один одного. Ось ця заповідь, яка так здається проста, так багато про нього говоримо і так мало її виконуємо. І приклад того, що ми мало цієї заповіді виконуємо, ми взагалі втратили поняття любові. Загалом, я не персоналізую тих, хто тут ходить, хто є в храмі. Бо ми кажемо, любимо батьківщину. Всі кажуть, що люблять. У вас нема таких прав? Я запитав, ви не відповідаєте. Так. Любите. Ближнього любите? Так. Пів храму тільки любить ближнього. Ну це аргументовано. А саме важливо, себе любите? Так. Одна на весь храм крикне. Але давайте розберемо. Давайте розберемо. Дві найбільші заповіді, які говорить Господь. Полюби Господа Бога твого всім серцем, всім розумінням твоїм. Перша заповідь. І друга заповідь, подібна до першої,
Полюби ближнього свого, як? Як самого себе. І ставлю риторичне питання. А себе любите? Точно любите? Чому тротуарів нема в місті? І всі подивилися на мер. Мер тут при чому? Ви чого не робите біля своїх хати? А чому одіваєтеся? А як харчуєтеся? А чого зловживаєте? Це ж любов до себе. Чи не любов до себе? Зловживаємо харчуванням, водою, екологія. Пішли в ліс. Кажемо, пішли в ліс, накриємо поляну. Накрили. Пішли додому. А що залишили після себе? Для внуків залишили бити стекло. Для того, щоб він поризався і помер. Або їв те, що ви викинули. Ну це ж ми? Чи влада? Це ми. Це ми. Претензії не до окремо взятої особи, а претензії оцей пальчик вказівник на себе. Ти не підняв, ти викинув, ти поламав, ти скрутив, ти втік, ти сховався. Свисток той свистить, а половину вже в Польщі. А батьківщина? Це ваша батьківщина? Точно? Я взагалі звертався до народного депутата. Громадянин, який залишив свій будинок і втік в Польщу, це не його будинок, він йому не потрібний. Націоналізувати і віддати бідним. Той, хто тут сидить і охороняє батьківщину. Ну як так? Це твоє і ти його не бережеш, значить це не твоє. Чоловік, який покинув жінку тут і втік за кордон, розводиться автоматично. Розводиться. Нащо такий біглий мужик? Толку